Усіх вітаю, ви на каналі «Сей час». Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Іван Олексійович, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, радий вас бачити! Спасибі вам навзаєм. Друзі, обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал «Сей час», коментуйте цю розмову, поширюйте це інтерв'ю. Ваша активність для нас дуже важлива. Отже, у найближчі кілька днів через наближення Дня Незалежності зберігатиметься підвищений ризик атак дронами та ракетами по всій території України. Принаймні, з таким застереженням до громадян Сполучених Штатів, які перебувають в Україні, звернулося в посольстві США в Києві. Росіяни підхопили це і почали ще поширювати фейк, що нібито американці говорять, що будуть бити росіяни по урядовому кварталу, судячи з усього, аби більше налякати тим самим українців нині. Пане Іване, от ми з вами спілкуємося зараз о 12-й годині дня 23 серпня. Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати нам, українцям, які є застереження взагалі, і до чого варто готуватися, що може готувати Росія в ці дні? Нічому не згадався ролик там про тих одних російських блаженних вар'ятів, коли вони пляшками били по ногах і кричали по центрах прийняття рішень на Вашингтон, на Вашингтон, пам'ятаєте? Тобто це в плані того нагнітання ситуації. З другої сторони, всі ми прекрасно розуміємо схильність ворога до символьних дат, до символічних. Звичайно, що навіть з досвіду знаю, що всі свята, які були особливо національні в нас, завжди по лінії фронту, ще й часів АТО, ворог намагався піднімати якусь інтенсивність. Це було все банально. Чомусь свято в нас, а напивалися їхні солдати і починалося, як ви там казали, поздравляти нас. Не думаю, що в плані зміни підходу до символьних дат, символічних, вони щось змінилися, особливо зараз. Звичайно, що ризик надзвичайно високий. Путін терпить поразки по всій лінії, по суті, політичні. Путін, окрім Донеччини, не має жодних успіхів і терпить поразки на Курщині. Ймовірність оточення його військ надзвичайно висока. Там окремих військ на Курщині є. Це, окрім того, масові вже в них масовість переселенців, біженців є, напруження є. І звичайно, що російське суспільство чекає якоїсь реакції Путіна. Але, знову ж, для масованих ракетних ударів все-таки потрібен час. І пов'язувати, і тільки, вірніше, пов'язувати Курщину з тим, що потенційно ворог може нанести серйозні ракетні удари безпілотниками по, як вони кажуть, в центрах прийняття рішень. Та вони і раніше намагалися нанести удари по Києву і по урядових кварталах, і по інших дійсно центрах, як прийняття не тільки рішень, а й, власне, центрів і управлінь і так далі. Але системи протиповітряної оборони, як і не пропускали, так і навряд чи пропустять зараз ворожі ракети. Інше, знову ж, але загроза є, і від ризиків не варто до цього відноситись байдуже. Звичайно, що ворог планував удари, і швидше всього ця плановість і певна відбудеться. Можливо, не на самі свята, можливо, перед день, нині, можливо, це важко мені спрогнозувати. Це точно знає розвідка, це точно потрібно до цього підходити. Але ми підходимо до ключового моменту. Чи спроможна російська військова промисловість, військова машина створити таку кількість ракет і дати їм накопичити, щоб вони могли нанести якісь надзвичайно масовані удари ракет? Ну, тут уже набагато більше питань. І напевно, у росіян на це набагато менше відповідь. Бо сам процес здешевлення засобів масового ураження, ми знаємо, у них є, вони на це переходять. Бомби, каби, це не тому, що вони хотіли ними користуватися, це тому, що ракети вони не можуть випускати сповна необхідні кількості. А ті, які випускають, далеко не найкращої якості. І намагання навіть підсилити свою ракетні війська за допомогою різних північнокорейських ракет, про це вже не таємниця, всі ми знаємо. Тому, власне, ситуація буде в Україні відбуватися з урахуванням всіх чинників.
Але маємо розуміти, що і одна ракета це величезні руйнування, і одна ракета це великі ризики для життя людей. Тому, коли стоятиме питання всіх нас або громадян перед вибором вийти на вулицю і просто гуляти, чи все-таки знаходитися поблизу до місць, де можна сховатися в разі навіть потенційного ризику, потенційної повітряної тривоги, я би все-таки рекомендував вибирати другий шлях. Після перемоги нагуляємося, нарозважаємося, все зробимо. Але до неї потрібно дожити, і кожного з нас береженого самі себе бережемо, і тоді нас буде берегти і Бог, і вищі сили. Тому загрози, я думаю, що є. Чи буде це якийсь ракетний удар настільки там критичний чи масований, сумніваюся. Просто навряд чи російська промисловість змогла їх забезпечити. Бо і другої сторони знову ж ракети не просто випускаються, це потрібні екіпажі, це потрібні пускові установки, це потрібні системи протиповітряної оборони, які мають їх прикривати. Це авіація, яка до цього задіюється для їхнього прикриття, для вишукування сил протидії. Тому росіян нічого різко в кількості не змінилося, але і одна ракета це смерть. Почали лякати в Сполучених Штатах, а саме посол Росії, який перебуває у США, Анатолій Антонов, він вже каже, що, мовляв, Путін ухвалив якесь там суворе рішення, суворе покарання за вторгнення, як він каже, ЗСУ до Курської області. Ось цитата. «Щиро вам кажу, що президент ухвалив рішення, я твердо переконаний, що всі зазнають суворого покарання за те, що сталося в Курській області». Як ви думаєте, це натяк на застосування ядерки, чи про що це зараз? Ну, це натяк на сурове покарання. Ну, це така собі дипломатична бравада і не більше. Точно посли не знають готовність, спроможність Збройних сил Російської Федерації до яких там сурових покарань. Ну, це, знаєте, з категорії Європа стурбована, схвильована, а Путін сердитий. Він все одно виходитиме з тих наявних сил, ресурсів, засобів, які в них є. Давно казав і буду казати, всі стратегічні сили, засоби і ресурси, які вони мали, вони задіяли в Україні. Чогось різкого, нового протидії у Курській області Збройним силам, десь там з глибини Росії чи з якихось секретних військових частин, секретних об'єктів, ну це хіба в фільмах, насправді вони не мають. Іван Олексійович, от я просто разом з тим, що активно російська пропаганда і сам Путін поширює наступну інформацію. Вони звинувачують Україну в спробі атакувати Курську АЕС. 23 серпня пропагандистська агенція ТАСС з посиланням на джерела повідомили, що, як вони кажуть, київський режим вночі намагався атакувати дроном камікадзе Курську АЕС у Курчатові, здійснити акт ядерного тероризму. Також напередодні в четвер Путін зібрав нараду по ситуації в цих областях, зокрема в Курській, запитав, що там у нас за АЕС. Йому відповіли місцева влада, що ситуація контрольована, все окей. Потім Путін взяв слово і сказав, що не все гаразд, що начебто була спроба провокації з боку України. Можемо говорити про те, що росіяни самі готують там провокацію на цій Курській АЕС, щоб звинуватити в цьому Україну. Потенціал вони розглядають питання ризиків, і якщо вони до цього часу нічого не зробили, вони прекрасно розуміють і знаєте, свій час навіть їхній оцей Пригожин, небіжчик, який казав, що Росія використати ядерний шанс втратила, занести ударів, коли там пізніше навіть по його військах, які там бунтували всередині Росії, він казав, що будь-який удар Росії, і це правда, між іншим, це один, хто не боявся такого, ну тобто не грався в таку риторику, який розумів результат, який видно хотів теж влади і хотів царювати довго не менше, ніж Путін. Що будь-які ядерні дії застосуванням сил чи засобів ядерного якось там призначення, превенції, вони автоматично викличуть удари по Росії. Путін не скористався і не використав цю ситуацію, коли наші війська заходили на Курщину. Він не використав це в свій час проти Пригожина. Він розуміє, що це білет в один кінець.
Свій час, під час холодної війни, свій час, коли Радянський Союз був надзвичайно потужною країною на той час, і в 60-х роках, і свій час, коли виникла навіть кубинська криза, пригадуємо, коли Союз мав в рази більший ядерний потенціал і мав повністю закриті цикли виробництва, і коли США це мала під своїм боком російські ядерні радянські ще на той час потенціал, власне, навіть не самоядерно, там пускові в основному встановлювалися в Кубі. Він не прийняли рішення ні ті для того, щоб наносити удар. Зараз, коли Росія в рази менша, коли абсолютно немає ні по чому закритих циклів виробництва, по суті, ну, за винятком там якихось своїх аналогонітів і того, що мов, вона не готова до будь-якого, навіть не те, що там ядерної війни, ядерного якогось конфлікту локально. Погрози є, були і будуть. Але далі погроз це не піде. Ну, десь отак. Да, стосовно того, що відбувається в нас на фронті, про ситуацію в Курській області, зокрема, давайте із таких хвилюючо-гарних новин, так би мовити, третя окрема штурмова бригада оголосила про наступ у Харківській області. Як повідомили у прес-службі бригади, наступальна операція вже принесла деякі успіхи. Ось цитата: військові взяли під контроль батальйонний район оборони окупантів, ворожі взводні, ротні, опорні пункти та просунулися вглиб фронту на майже 2 кілометри. Зазначається, що співвідношення сил до ворога на полі бою 2,5 до 1 на користь ворога, плюс ворожі сили підтримки, говорять у бригаді. Пане Іване, тобто я так розумію, що наші військові користуються такою ситуацією в Курській області, куди все ж таки відтягнули, як повідомлялося, із Харківського напрямку окупантів захищати їхню територію. Так, як би ви це описали, що ви можете про це сказати, про цей контрнаступ третьої штурмової? Так, дійсно, свій час на Харківщині ворог зняв частину сил і на півночі Харківщини, але це була не критична кількість їх військ. Маємо розуміти, що на Харківщині ворог потенціал тримає, але все одно основний акцент військ, його концентрація – це Донецька область. Звичайно, вдала тактичного рівня операція, яка і для піднесення духу і звільнення території. Звичайно, це мільйонний показник того, що ворог не може на всіх напрямках концентрувати такої кількості військ, щоб там, скажімо, створювати перевагу там 5 до 1, 10 до 1, чи навіть у тому ж самому, в тій самій артилерії і так далі. Ну і крім того, третя штурмова – це одна з елітних бригад штурмових, яка, так би мовити, профільно своє завдання і має, власне, проводити штурми. Я їх тільки вітаю з цим і бажаю побільше успіхів такого рівня. І добре, що вони озвучують, оскільки вони показують свою роботу і показують, і я повторюсь, і для моральної підтримки багатьох це дуже важливо. І ми розуміємо, що не всюди і в Україні ворог може контролювати ситуацію. Знову ж питання, чи вдасться цю тактичну рівня операцію розгорнути чи масштабувати. Ну тоді це звичайно, це буде величезна. Вона і так величезна заслуга цих бійців, але це от тоді ми можемо говорити про те, що це може викликати каскад, якщо її вдасться розгорнути, закріпити успіх, каскад успіхів на Харківщині. Це знову ж буде показувати тріщини і слабкість ворожих сил. На даному етапі я не знаю, як відбуваються там події надалі, як вони, чи ворог контратакував, чи ні, навіть мені десь і складно сказати, скажімо, як там сусідні підрозділи, який стан, тобто суміжні сили, чи вони теж залучилися і рушили, чи. Ну, в будь-якому випадку це дуже позитивний, гарний момент, бо батальйонного рівня ми розуміємо, що це сотні солдатів, це сотні ворогів, це як, ну, на рівні батальйонів, якщо наче штаб взяти, це як мінімум 1-2 полковники, а це вже результат, це дуже хороший результат.
The Telegraph пише про те, що Курська операція може дозволити Україні провести контрнаступ саме у 2025 році. Як вони це пояснюють? Що, мовляв, так, зараз для Росії пріоритетнішим є напрямок на Донбасі, є захоплення українських територій, аніж захист своїх. Однак, тим не менш, росіяни при цьому можуть прогавити той момент, коли Збройні сили України захоплять непристойно велику ділянку російської території, і тоді росіянам доведеться, вони просто будуть змушені передати не декілька там тисяч військових, а набагато більше для того, аби відбувати свою територію. І це може якраз дати можливість Збройним силам України почати контрнаступ саме на сході нашої держави. Що ви про це думаєте? Ну, перш за все, що вважаю, що навіть якщо ми вийдемо на китайські кордони по Росії, ми будемо пристойно мати успіхи і пристойно території зайняти для того, щоб компенсувати ці руйнування і шкоди, яку завдав нам ворог. Це в теорії. Але я просто не розумію, як вони це можуть визначати непристойно велику кількість. Непристойно для може Росії, бути для Путіна, що ну, може це вас поведінка, буде... це поведінка в будь-якому випадку, так, або негідні, непристойні вчинки. Територію, яку ми наразі навіть взагалі наші війська зайшли, це етнічні, споконвічно етнічні українські землі були. І вони окуповані ворогом були ще 100 років тому. А чому це не сприймати один з етапів контрнаступу? Другий момент. Це також дуже вдале вивчення сил спроможностей ворога на інших напрямках. Чи прогавлять? Та вони прогавили. Чи вони будуть зараз реагувати? Однозначно будуть реагувати. І щоб вся їхня стратегія, тактика і ведення бойових дій в Україні, власне, і визначалася і прописувалася, що це має бути сугубо війна в Україні, лінія фронту в Україні, бойові дії лінійні в Україні, масштабовані руйнування в Україні. Все, що там би прилітало чи приходило би в Росію, воно би замовчувалося, звинувачилися злі силами і так далі. Ну, приписувалися би якісь погані вчинки всі Україні. Навіть там навіть в Кацапів грязні під'їзди та і ходять на відро, але це винна Україна. Зовсім інша ситуація зараз. Зараз росіянам прийдеться перепрофільовувати, перетасовувати всі свої збройні сили до нового виклику. Бойові дії на території Росії. Бойові дії показали, що Росія далеко не має по всій своїй території, по всій лінії фронту діючих і потенційні, які може виникнути. Достатні сил і засобів для того, щоб протистояти країні в 4 рази менше. Уявляєте? 4 рази менша країна проводить більш вдалу військову операцію за 2 тижні, аніж ворожі російські війська в Україні з усією концентрацією за рік. Вже підраховано, що ми приблизно наші збройні сили звільнили колишніх етнічних земель на території Росії, скільки ворог зайняв там за крайніх 10 місяців в Україні. Вони так зуміли адаптувати бойові дії донедавна, скажімо так, як це би їм було принаймні вигідно. Вони зуміли вибудувати всю логістику, вони зуміли знайти в себе сильну сторону, визначити це КБ авіація і масовані безперервні наступи піхоти при підтримці артилерії. Вони максимально намагалися нам нав'язати саме таке ведення, тактику і ведення, і стратегію ведення бою з нашої сторони, тобто сила на силу. Це те, що дуже любили наші деякі експерти розповідати, що маленька радянська армія не зможе протистояти великій радянській. Ну, це ми все з вами пригадуємо. Так, проблеми є і в нашій армії, виклики, і, на жаль, десь і совок випихає, як не носа, то п'яту просуває, є. Але все-таки українська армія продемонструвала, що ми не совєтська армія, ми армія нового типу, нового зразка в своїй суті, в своїй масі. Настільки вдала військова операція, я не знаю, чи колись проводилася з урахуванням того, що настільки швидко при такій кількості сил. І при чому? При абсолютній відсутності спротиву населення на території Росії. Це для мене, знаєте, 2 нонсенси. Як можна прогавити таку військову операцію,
нічого не організувати для її протидії. І друге, що місцеве населення настільки аморфне і інертне, що абсолютно не виявило жодного бажання боронитися. Навіть там на рік. Це при чому чому я хочу заакцентувати, дозвольте, при масштабованій гігантській російській пропагандивній машині, яка їм нав'язувала ілюзію кровожадних українців, які прийдуть і будуть найлегшу смерть, яку їм робити, це просто вирізати серце. А виявилося, що того нічого немає, населення цього не боялося, не протестувало, і діти, і дорослі одинаково спілкуються з солдатами. Це величезні провали, провали мільярдів доларів, нафтодоларів, які вкладалися, власне, під потенційну таку ситуацію. От якраз про це я вас хотіла запитати. Там на оцій зустрічі, яку скликав Путін, місцева влада в Білгородській, Курській, Брянській області, зокрема Гладков, здається, з Білгородської, попросив у Путіна дати ще грошей на це все, бо вони хочуть фінансувати їхню місцеву тероборону. Тобто вони хочуть сформувати якісь там ось ці їхні загони, дати їм кошти, бо кажуть, мовляв, вони зараз в теробороні, наші хлопці і дівчата не отримують нічого, роблять все без оплату, тому немає результату. Після того, як їм запропонують трохи грошей, що, мовляв, буде вже кому захищати, окрім, значить, оцих хлопців, яким по 18 років, так, строковиків, які кидають туди зараз на війну в ці прикордонні регіони. Ви скажіть, будь ласка, може бути вдалою така ідея чи ні? А що їм ще лишається? Як казав один художній герой, брешуть батьку. Річ у тому, що Росія формувала бригади територіальної оборони по всіх цих областях, Московському, Ленінградському округу. Річ у тому, що ті всі бригади територіальної оборони вони кинули воювати в Україну. Ті бригади територіальної оборони їхньої воюють в Харківщині, на Донеччині. БАРС, бойовий армійський резерв, тобто резервісти, які там теж мали залучатися. У випадку загрози потенційної, чисто паперової, вони її навіть не розглядали, тому вони там нічого не будували. Теж давно вже в своїй масі ліг кістьми в Україні. Те, що дайте нам зараз грошей цивільним структурам, і ми організуємо, навчимо військові підрозділи, де, чим, як, чим озброїти, де наберете фахівців поза межами армії, щоб навчити. Техніка, транспорт, ну і так далі. Тобто це настільки великий складний логістичний процес формування таких бригад. Я вже не кажу їхнього підготовки і залучення до ведення бойових дій, що цивільні органи влади точно це не зроблять. Це могли би робити військові, і це цивільні під наглядом військові, і це навряд. Це потрібний час, термін. Їх розташувати, зібрати, профінансувати. Регулярна російська армія з усією державною машиною фінансування, підтримки, заманювання пропагандою, рекламою неспроможна зараз різко збільшити притік навіть тих самих контрактників. ТРО в основній масі це піхота, знову ж, в основній масі піхота. Куди вони їх мають зібрати, зорганізувати, навчити, злагодити, щоб відправити. Це банальне відмивання грошей, раз, якщо ці гроші прийдуть, а друге, я швидше всього думаю, що вони розуміють, що ці гроші не прийдуть, але вже є причина для них. От. Тримайте мене семеро, якщо б мені дали ще гроші, я би українців точно порвав. А грошей немає, ми всі бідні, нещасні. Давайте всі вантажимося на машини і поїзди, їдемо десь в глибину Росії, чи евакуюйте нас там Запорізьку область. Тому ну, це таке собі. Це фантазії, просто я кажу, це просто вихлопи в повітрі. Да. Як створювати? От, до речі, про виплати, от ви сказали про гроші, що немає грошей. Згадала, що читала повідомлення, люди бідкаються, що їм ще не виплатили кошти, які їм постраждалим за які втратили житло через повінь в Оренбурзі. Пам'ятаєте, ми про це дуже багато говорили ще наприкінці весни, на початку літа. І теж цікавий момент, що в Оренбурзі на День міста замовили співака-шамана.
пропагандиста шамана, йому заплатили там 16 мільйонів рублів чи щось таке в цьому плані, а тим, хто постраждав і втратили житло, їм ще не копійки не заплатили. До речі, може бути таке саме і з тими людьми, які лишили територію Курської області, так, через ці військові дії. Їм пообіцяли по 10 тисяч рублів, зараз по 15, але ж де гарантія, що хоч один рубль їм дістанеться від влади, зважаючи на те, як зараз, і взагалі, як завжди, влада місцева на різних рівнях і центральна ставиться до росіян. Ну, просто ганебно. Питання, якщо до цього соціального вибуху не призвело, да? Стільки вже факторів, а ніяк. Я далеко не фінансовий конвертатор і так. Валютних слабенький, але 10 тисяч рублів, це якщо там у них поскільки долар по 100 рублів. Тобто ми маємо 100, ну нехай 120 доларів, так. Ми переведемо вартість долара. Ну, тобто ми розуміємо, це настільки мізерна сума, це настільки просто смішна сума, і тої суми не дали їм, так. 16 мільйонів рублів, ну, можемо еквівалент провести, та, тобто це є десятки, сотні тисяч доларів. Ну, хто так. Цінний, тому й дають. Хто не цінний, це до одного місця для Путіна. Ну, і окрім цього, це те, що ми з вами говорили, мільйони доларів гепають у пропаганду. Це, я, наскільки я пригадую, що минулого року, по-моєму, це минулого, чи навіть у цього, ну, тоді ж була інформація, що в пропаганду для зриву українського контрнаступу і підсилення російського наступу росіяни огепали 1,5 мільярда доларів. Це було на інформаційну кампанію, на підрив нашої мобілізації на такому плані. Тобто ми розуміємо, які шалені суми. Звичайно, що тут та сама ситуація. Вони, росіяни, вони завжди йдуть по накатаному шляху. От зайшов там комусь шаман. Є там ті їхні гасла, чи який він там, чи бубен, чи шаман, чорт їх там розбере. Є такий, так? Він давав якийсь відсоток. Все, і до цього часу йдуть, поки він не зітреться. Це як така тактика росіян. Якщо щось працює, значить ми його використовуємо до того часу, поки воно знову не зноситься, не зміниться. Ну, тому і вони в нього клали, ну, ще раз. А що ми дивуємося, як діти цього... Ой, мера, чи хто там їх у них є, його ж діти живуть в Дубаї, а він тоді ж їм пояснював, пам'ятаєте, давав інтерв'ю, він казав, каже, там мій син в Дубаї, але він страшенно страждає там від жари і з любові до росіян. І це теж населення схавало, все нормально, та, він же страждає, ми тут топимося, ну, принаймні нам холодно, і він бідний, там, під нього тече, дорогоцінний. Я просто, знаєте, я би міг пробувати якось це обґрунтовувати там на серйозному рівні, чи обґрунтовувати на якомусь, там, не знаю, ну, технічному, там, діалектичному, але це неможливо, це просто uh-huh. настільки трешово, а вони це їдять, от і все. Так, абсолютно. Про виклики, про наші загрози, так, з якими ми стикаємось, не можу вас не запитати, про ситуацію на Донбасі, на тлі цієї курської операції. Росіяни все ж таки, як ми з вами проговорили, не зняли свої резерви з Лиману-Бахмутського напрямку. Ситуація під Покровськом лишається надто складною. Наші військові говорять, що місто опинилося під серйозною загрозою оточення російськими військами. От що буде, якщо Україна втратить Покровськ? Чому вона його має втратити? Почнемо з того плані, що не резерви вони знімати мали. Вони не зменшили насиченість безпосередньо силами і засобами по лінії фронту. Щодо резервів, які вони готували задіяти восени, вони все-таки скритно будуть змушені і перекидають, я впевнений, і будуть перекидати на Курщину. Бо там, якщо навіть їхні війська і можуть чисто людським ресурсом там нагнати те, що ми говорили, під принципом якоїсь регіональної мобілізації, регіональної, типу в ТРО, але всіх під примусом, то що ми знову ж під формально, але це швидше проведуть регулярні сили, чи навіть ті ж самі ФСБшники. Їх потрібно ще озброїти, хоча б мінімально технічно. Ну, це апріорі, злагодити. Просто стадо відправляти на тупу погибель, коли ззаді немає ешелонованої логістики, немає ешелонованого резерву. Це, ну, це навіть для росіян дуже, дуже велика розкіш.
вони потягнуть резерви. Вони частину вже, я впевнений, розраховують ті, що є в тилу. Питання в тому, щоб їх перепрофілювати під нову тактику ведення війни, під мобільну активну на території Росії, для того, щоб там вибудувати шаленованість, вибудувати склади, логістику, резерви, почати будувати якісь інженерні загородження, фортифікації. На це все дуже потрібен час. Так, в перші моменти цього не було видно. Це, як пригадуєте, в свій час, коли точилися бої за Бахмут, і такі населені пункти, як Іванівка, Андріївське, Андріївка, так, там такі невеличкі населені пункти були, і тоді наші війська за них трималися, відбивали росіяни, контрнаступи ходили. І тоді дуже багато було наших крокунів. От Бахмут здали, з Бахмуту вийшли, за ці села б'ються. Прийшов рік. І за рахунок того, що наші там зуміли вибудувати лінію оборони, по сей день ворог не зміг зайти в часів яру. Оскільки він намагав, там це був один з флангових напрямків, для які росіяни розглядали як обхід часового яру. Тому дуже часто те, що ми бачимо зараз, і не всі розуміють, далеко не всі розуміють стратегічного задуму сербського. Між іншим, там, власне, працював свій час теж сербський, організовував всю оборону і протидію ворогу, які там були покладено росіян, і, по суті, з-під Бахмуту Пригожин, який набував всеросійського масштабу, і його приватна кампанія розросталася до десятків тисяч особового складу, просто пішов на пшик. Зірвали нерви і десь там розлетілися на шматки у своєму ж приватному чарті. К кінцевому результату. Хто це зробив, це інше питання. Та сама ситуація може бути зараз. Дуже складно зараз розуміти і бачити весь стратегічний задум, як генерального штабу, так і, скажімо, самого головного командувача. Те, що воно вплине на перебіг лінії фронту, однозначно. Про загрозу до Покровська. Так, зрозуміло, що є команда зайняти в цілому Донецьку область для російських військ, напрямок Часового Яру, Турецька і Вугледарку, Рахове, Покровськ. Це ці напрямки, які, власне, і ставилося завдання для російських військ досягнути успіх хоч десь на якомусь. Так, їм десь вдалося частково взяти ініціативу на Покровському напрямку. Звичайно, вони намагаються його використати, розгорнути. Знову ж, проривів, як таких масштабованих, немає. Оточень Збройних сил там немає. Відстань до Покровська навіть є 10 кілометрів. В умовах сучасної війни це велика відстань, якщо ворог сунеться там 100-200-500 метрів. Ми розуміємо, і якими втратами силами, і знову ж при викликах Курщини, це дуже серйозне для них навантаження. Інертність, так, вони ще мають. Так, на жаль, там нашим бійцям надзвичайно складно. Але знову ж, це не має такого масованого просування ворога. Не відбулося воно різко, обвально чи ще щось. Так, воно є дуже проблемним для Збройних сил. Так, органи цивільної влади проводять превентивні заходи і мають проводити, і зобов'язані проходити, як у Покровську, так і в суміжних населених пунктах з багатьох цілей мети, тому що завжди потрібно враховувати і найгірший варіант, але якщо потім буде масова кількість переселенців чи біженців, це завантажить логістику, це створить шалене навантаження для соціальних, чи, скажімо так, органів цивільного керування по всьому шляху слідування переселенців. І тому, звичайно, краще робити більшу кількість превентивних заходів зразу і водночас. Але оце нагнітання, що Покровськ вже зданий, і розглядати варіанти, як вони будуть рухатись, а де гарантія, що вони підійдуть до Покровська для них? Жодної. Насправді жодної. Так, вони мають тактичний успіх, так вони створюють загрозу. Так, Покровськ – місто, якому жило 90 тисяч людей до широкомасштабного вторгнення. Для порівняння, Авдіївка – 32, там, по-моєму, до 50 тисяч Бахмут. Скільки часів Яр – це десь теж набагато менше. Тобто, в будь-якому випадку всі ці міста трималася оборона, а такі, як часів Яр, і дотепер тримають наші війська оборону. Тому якісь паніку. Краще треба думати дійсно всім і обговорювати, які додаткові фортифікації вибудовувати, яку логістику підсилити, допомогти, як дійсно приймати тих сім'ї з дітьми, які можуть навіть потенційно загрозою опинитися під обстрілами.
А вже варіанти наступу, контрнаступу, протидії ворожим силам, це все-таки більше треба залишити військово. Бо чомусь є проблема в нашому суспільстві будь-яку загрозу розглядати як доконаний факт. Оце є велика проблема. Пригадую, як у свій час, і коли почався на півночі Харківщини наступ ворога, вони там просунулися на декілька кілометрів. Ну, у нас в суспільстві така була, пішла хвиля, створювалося враження, що вони, я не знаю, там до Збруча чи до Дніпра вже дійшли. Пригадуємо, скільки аналізу і розглядів, і теорій про те, як вивчалося, якщо впаде Часів Яр, куди піде ворог, Часів Яр стоїть. І так багато моментів. Тому Покров так варто звертати на це увагу, але звертати на це увагу як на величезну майстерність, шалену уміння Збройних сил протистояти в рази кількісній перевазі ворога, яку концентрують на конкретний напрям. Ми при найменшій концентрації, в рази меншій концентрації, меншій кількості військ зуміли завдати удару ворогу на Курщині. І це один з елементів, між іншим, теж завдання ставилося, і це всі вже розуміють, щоб велику частину ворожих сил і засобів вони відтягнули на Курщину. Вони їх відтягнуть. Вони просто будуть вимушені. Не буде Курщина, буде Білгорщина, і це буде розростатися. І так чи інакше вже не реагувати ні Путін, ні їхня військово-політична машина не зможе. Та і вони реагують у ці всі засідання їхніх, там міністра завдань і так далі, оборони. Спасибі вам величезне за цю розмову. Іван Тимошко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, з нами був на зв'язку. Я попрошу глядачів підтримати це інтерв'ю вашими лайками, поширеннями та коментарями. Для нас це дуже важливо. Бережіть себе.